Минуло понад 20 років, як селяни отримали у власність гектари чорнозему. Після розпаювання земель сільськогосподарського призначення більшість власників паїв віддали свої частки в оренду. Відтоді між орендаторами та орендарями не вщухають конфлікти. Як захистити себе та своє від непорядних орендарів – дивіться далі. Жителям селища Олександрівка накипіло. Скаржаться, потерпають від свавілля господаря, якому віддали свої земельні паї. Сплачує мінімум та ще й шляхом шантажу змушує їх підписувати нові договори оренди саме з ним і на вигідних тільки для нього умовах. Як боротись з таким господарем – не знають, адже звикли вважати, що тільки орендар завжди диктує правила гри. Основна наша маса людей здає свої землі в оренду Григоряну Еріку Юрійовичу. От, на протязі нашої співпраці з ним, у нас виникають з ним дуже великі проблеми з розрахунками, з розміром та часом виплати орендної плати. За мінімальною процентною ставкою, яка написана в договорі, тобто за 3% процентною ставкою, тобто яка є фактично прихованою від сплати податків та виплати людям. Ви живете за счет нашої землі, ви користуєтесь нашою землею, ви маєте прибутки, що ми маємо. За той рік він нам сунув просто за оренду землі 2400, в цьому році 2700, і ще рік нам треба терпіти, а там неізвісно скільки. Він засіє зараз поля, засіє на осінь поля, і ще ми будемо без нічого, понімаєте? Як жити в селі? Ось є Ахтово, Бойчук там хазяйнує. Своїм людям, які в нього в хазяйстві, він дає по 12 тисяч гривень. На це ще можна щось надіятися. Розділіть оці 2400, що він нам дав за той рік, і 2700 на 12 місяців. Скільки це виходить? Чи можна прожити за це? А він то має прибіль від цієї землі. Момент, коли сторона, не читає, підписує той шаблон договору, який їй предложила друга сторона, фактически лишает его возможности отстоять свои права. Это не жестко установленная форма, и я не открою Америки, если скажу, что в любом случае арендодатель имеет право вести переговоры и выторговывать для себя какие-то более выгодные условия. Нету никакой жестко установленной формы, это рынок. А учитывая то, что сейчас между арендаторами идет достаточно сильная конкуренция для привлечения большего количества арендодателей, соответственно, увеличения своих пассивных площадей, то позиция арендодателя в данном случае достаточно сильная. То есть, если с ним и не хотят разговаривать, если с ним не хотят обсуждать какие-то дополнительные условия, то він може теоретично розвернутися і пойти к другому. Селяни обурені. За паї орендар платить копійки. І не своєчасно. Продукцією розраховується теж неякісною. І так чимало селян, віддавши свої земельні паї в оренду, не отримують обіцяного. І довести це складно, бо всі обіцянки на словах, а у договорі не прописані. Там чітко прописується, що орендна плата може виплачуватися либо в грошовій, либо в натуральный, либо в видробитковые. То есть, да, в счет арендной платы могут предоставляться услуги. Если кто-то из арендаторов обещает что-то, вот, допустим, какую-то огромную зерно, что-то выплачивает, то это обязательно должно быть подписано как минимум с двух сторон. И у человека должно быть на руках оставаться это доп. Соглашение с печатью, с подписью орендаря. Аби захистити свої права та відстояти своє, варто прислухатись до порад фахівців. А вони одностайно стверджують – основний документ, який захистить інтереси орендодавця – правильно складений договір. Процедура тепер по заключенню договору, вона теж достатньо складна. Начинается она, в принципі, з переговорів між орендатором і орендодателем, які між собою повинні согласувати всі существенні условия сделки. Есть параметры, которые регулирует государство. То есть государство регулирует минимальную арендную плату в размере не менее 3% от нормативной денежной оценки. Государство регулирует максимальный и минимальный срок договора аренды. И государство регулирует момент возникновения права аренды. Вот эти вещи четко регулируются государством. Все остальное – это творчество сторон.
На практиці зазвичай договір оренди складає орендар, який дбає в першу чергу про свої інтереси. Щоб угода була взаємовигідною, власникам землі також потрібно брати участь у її складанні. Розмір орендної плати за користування земельним ділянкою не може бути менше 3%. Не менше 3%, а й цього. Це може він дати 200 кілограм пшениці і 100 кілограм, що схоче, якісь відходи, все, конкретного нема, це не договор. І він написав на 10 год. Причому те, що він мені сунув підписати, я кажу, дайте на руки, він мені не дав, він дав чистий. І кажу, я потім піду на суд. Так це я повинна судитися з ним? А в мене корова пропадає, курі пропадають, все я позичила на 200 кілограм пшениці, в житті не була довжна. Довжна віддати долг, я ходю з протягнутою рукою. Поки я не підпишу кота в мішку. Я ніколи не підписувати чистих бумаг, чистих, незаповнених договорів, в яких нет чітко прописаних условий, сторон, ціни і так далі. Второй совет – договор должен соответствовать тому, что все-таки обещается. Да, устно. Если вам будут говорить, что мы пропишем в договоре меньше, а вам будем фактически платить больше. Вопрос, конечно, корректности и веры, но многое в жизни меняется, может поменяться собственник предприятия. Поэтому лучше, чтобы все было все-таки прописано на бумаге, все условия договора, как они есть. Стороне необходимо после подписания договора получить свой экземпляр, потому что отсутствие на руках своего экземпляра договора лишает сторону отслеживать момент его прекращения. Весь текст договора, это 6 печатных страниц минимум, держать в памяти невозможно. В договоре выписаны все существенные и менее существенные условия, каким образом его продлевать, расторгать, каким образом должна осуществляться переписка между сторонами. Все это только в договоре. Если у стороны нету своего экземпляра договора, по сути дела, нормально защитить свои права она не может. Розмір плати за здану в оренду земельну ділянку – пай – визначається договором оренди. Але ставка має бути не менше 3% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Це особий вид оцінки земель, який производиться государством по определенным математическим формулам. Там учитывается качество земли. І видається в виде официального документа, то есть то ли это выписка из нормативной грошовой оценки земли, то ли это выписка из государственного земельного кадастра, в котором тоже содержится нормативная денежная оценка. Каждый год Кабинет министров устанавливает коэффициент индексации этой нормативной денежной оценки, и эта индексация в обязательном порядке применяется к начислению арендной платы. То есть, если в каком-то 2010 году был заключен договор аренды, и арендная плата составляла определенную энную сумму, то с тех пор за 7 лет, разумеется, нормативная денежная оценка уже несколько раз проиндексирована, соответственно, сумма однозначно должна быть больше. Законодавством також регламентовано мінімальний та максимальний термін оренди землі. Меньше чем на 7 лет не имеет права никто у вас взять ее в аренду. Максимальный срок 49 лет. Тоже в рамках этого срока все подлежит договоренности между сторонами. На 10, на 15, на 25, на любой срок, о котором вы договоритесь. Також між власниками паю та орендатором виникають суперечки з приводу терміну дії договору оренди. Власники землі вважають початок дії договору з моменту його підписання, деякі орендарі – з моменту його реєстрації. Проміжок у часі іноді може сягати кількох років. Договір оренди землі у нас є, який заключався в 2006 році, але зареєстрований він був у 2008 році. Уже ми пишемо йому листи, так як ми хочемо вийти у нього з хазяйства. Вийти з хазяйства, тому що це не хазяйство. Ми просто вже заморилися боротися з ним.
Писались йому листи по поводу того, що ми хочемо вийти. Відписки є, що наш срок ще не закінчений, і якщо ми захочемо вийти у нього, значить, договор до закінчення сроку його дії, вчинити будь-які з обробленими земельною ділянкою підприємство змушене буде звертатися до суду з приводу відшкодування та стягнення збитків, спричинених такими діями. Тобто ми повинні йому ще віддати. Советую смотреть, когда после подписания зарегистрировали ваши договора и требует свой экземпляр, все-таки зарегистрированный на руки. Потому что есть случаи, когда прописывается, что договор действует с момента регистрации, то есть срок отсчета. Есть люди, которые недобросовестные арендаторы, которые через 2-3-4 года после того, как подписали договор, то есть под окончание договора, идут его регистрировать, тем самым продляя срок его действия на тех условиях, которые были много лет назад, они его продлевают, зарегистрировав под конец, собственно, самого договора. И есть много, ну, есть судебная практика, когда люди судятся, собственно говоря, вот по той причине, что вот договор считается действительным, а люди думали, что он уже заканчивается. Там могла стоять просто цифра, вот, и тогда договор начинал течь с момента его действительно государственной регистрации. То есть, если в договоре было написано, что договор заключен на срок 5 лет, подан на регистрацию в 6-м, а прошел регистрацию в 8-м, то я думаю, что все суды в случае спора будут стоять на той позиции, что срок договора должен исчисляться с 8-го года, потому что там стоит просто дата. А вот если в договоре было написано, что срок договора с 1 января 2006 года по 1 января 2011 года, а попал он на регистрацию в 2008 году, то я так думаю, что он в любом случае закончится в 2011 году. Когда была запущена процедура государственной регистрации прав и появился государственный реестр вечных прав на недвижимое имущество их обтяжек, стали регистрироваться уже не договора, а права, в том числе право аренды. И в законе было написано, что право это начинает исчисляться с того момента и, собственно, появляется, когда оно зарегистрировано. Експерти зазначають, зареєструвати право оренди може не тільки орендар, а й сам власник земельної ділянки, яку віддає в оренду. Отже, підписуючи договір оренди, ви на багато років закладаєте фундамент своїх стосунків з партнером. А якими їм бути, залежить від вас. Чим більше деталей передбачите на початку співпраці, тим менше шансів на виникнення у подальшому непорозуміння і взаємних образ. Консультуйтесь з фахівцями, читайте закони, дивіться нашу програму. І тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».